хотіла трішки повирішувати свої питання. Взяла обув. Обув, думаю, піду профілактику на подошву зроблю. Такі туфлі у мене класні, італійські. Дорогі, десь 200-250 євро, десь так вони коштували, стоїли. Ну, думаю, підклею носочок, ну, щоб все було бездоганно, і зроблю профілактику на подошву. Підходжу, кажу, можете мені профілактику зробити і підклеїть там носочок. Воно дивилося, наверное, минут 10. Я можу, но я вам гарантію не даю. В смысле гарантію не даю? Я що, калоши какие-то принесла резинові? Здесь такая подошва. Я говорю, какая подошва? Итальянская подошва. Они вообще, я их еще практически и не носила. Так, на праздники. Обувь дорогая, красивая. Короче, насмотрела. Я забрала. Господи, уже даже на готовом заказе не хватает ума заработать. Боже, тут такая травка была классная. Все скосили. Нафига ее косить? Летом косят. Осенью косят. Зачем вы ее вообще тогда высаживаете? Короче, сейчас сама подклею себе и все. Не хочу с дебилами связываться. Везде дауны какие-то. О, есть такие конфеты, как мне надо. Толик, это с кокосом, да, конфеты? Вот это. Не, вот это я с голубым. С кокосом я обожаю. Виноградик. Виноградик. Ой, а мне надо базилик. Помидоры я купила. На борщ сыр купила. Короче, раздрочил меня, извиняюсь за выражение. Принесла фактично новые туфли. Даже приемно их взять в роботу. И воно ще щось там носом круте. Що ти крутиш? Люди у війну, любій копійці раді. Я скажу так, що я підходжу до людини і зразу бачу, буде діло чи не буде діло. Я підійшла, глянула, морда така, іначе йому хтось підніс. Думаю, ні, діла не буде. Короче, дебіли везде.